Відсьогодні субсидії виплачуватимуть грошима. За березень допомогу нарахують для 4 мільйонів домогосподарств. Мільйон доларів за інформацію. Американські спецслужби полюють на сина Бен Ладена. Неякісні продукти та забагато жирів. Україна очолює європейський рейтинг за смертністю через неправильне харчування. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. У Польщі в аварію потрапив автобус з українцями. Водій загинув, ще 2 пасажирів, чоловік і жінка травмовані. ДТП сталося вночі у населеному пункті Тур-Лодзинського воєводства. У вантажівки, що їхала попереду, відлетіло колесо. Воно вдарило у лобове скло і вбило кермувальника. Після цього автобус з'їхав у канаву. Загалом у салоні було 15 людей. Водій ваговозу, що спричинив трагедію, був тверезим. В українському МЗС повідомили, до Польщі вже виїхав додатковий транспорт перевізника. Консул підтримує контакт із польською поліцією, шпиталем, де перебувають потерпілі та рештою пасажирів нещасливого рейсу. До подій на сході країни. Попередньої доби на фронті зафіксовано 13 обстрілів. Ворог накривав вогнем з потужних мінометів і кулеметів біля Широкиного, Лебединського, Водяного і Гнутового. Вздовж усієї лінії зіткнення застосовував міномети, гранатомети та артилерійські системи. Втрат серед армійців немає. За даними розвідки, знищено 1 бойовика і ще 3 поранено. У штабі ООС звітують про ліквідацію ворожої самохідної артилерійської установки та протитанкового ракетного комплексу. Із Широкиного репортаж Руслана Сміщука. Колись широко відомий в Донецькій області азовський курорт Широкіно наразі нагадує селище-кладовище. Більшість будинків розтрощена, місцевих жителів взагалі немає. Усюди лише понівечені війною вулиці. Пересуватися потрібно вкрай обережно. Частина перехресті, території прострілюються. Нещодавно тут знищили ворожого снайпера. Тож військові кажуть, може бути відповідь з того боку. Наразі Широкине чимось нагадує Чорнобильську зону, тільки замість радіації тут смертельне залізяча. Колеги, максимально робимо все швидко, тому що минулого разу десь тут нас палив безпілотник. Останнім часом тут ситуація напружена. Ворог застосовує важкі калібри. Обстановка напружена. Ворог працює так, як з крупнокалібрених гранатометів, так і стрілецької зброї. Пересуватися краще перебіжками та окопами, прикриваючись залишками понівечених будинків. Що це було? Це скоріше, це або РПГ, або міна. Ворог застосував реактивну гранату або підствольний гранатомет. РПГ, або СПГ. Тобто, може, нас навіть замітили. Тобто, вполне можливо, нас багато. Треба виходити звідси. У супроводі військових нас евакуюють. Уже після від'їзду нашої знімальної групи захисники Широкиного вкотре опинилися під масованими атаками противника. З приморського напрямку Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер». Сьогодні у Чорному морі стартують великі навчання НАТО «Посейдон-19». У маневрах візьме участь понад 1000 військових. Також залучать 16 кораблів, гелікоптери і винищувачі. Мета вишколу – зміцнити взаємодію між підрозділами, а також перевірити міць ВМС Румунії, які незабаром мають перейти під командування НАТО. В Альянсі наголосили, посилення присутності в Чорноморському басейні – важливий захід безпеки на тлі агресивних дій Росії. Польща витратить рекордну суму на модернізацію війська. До 2026 року уряд країни має намір спрямувати на це майже 49 мільярдів доларів. У планах збільшення чисельності армії, оснащення її сучасним екіпіруванням та технікою, зокрема літаками 5-го покоління. Першочерговим завданням у Варшаві вважають зміцнення східного флангу. Разом з тим у Міністерстві оборони визнають, попри заплановане рекордне фінансування, потреби війська набагато більші. США та КНДР домовилися про проведення наступної зустрічі. У Центральному телеграфному агентстві Північної Кореї повідомляють, саміт у Ханої став важливим етапом у поліпшенні відносин між країнами.
Лідери й далі тісно співпрацюватимуть, а наступного разу спробують розв'язати проблеми, що виникли під час зустрічі у В'єтнамі. Зокрема, питання про повне ядерне роззброєння Північної Кореї та скасування американських санкцій. Сполучені Штати обіцяють мільйон доларів за інформацію про місце перебування сина Бен Ладена. Американські спецслужби розшукують Хамзу Бен Ладена, який через інтернет закликає своїх послідовників атакувати США та їхніх західних союзників, щоби помститися за смерть батька. Нагадаю, організатора терактів 11 вересня 2001 року у Штатах вбили американські вояки. Хамза Бен Ладен нині очолює екстремістську організацію «Аль-Каїду» і переховується на півдні Центральної Азії. Щонайменше 29 людей загинули внаслідок подвійного теракту у столиці Сомалі. Кількість жертв ще уточнюють. Трагедія сталася в районі, де розташовані популярні для відвідування заклади. Терорист-смертник підірвав вантажівку з вибухівкою біля готелю, де часто бувають урядовці. Приблизно за годину пролунав ще один вибух. Відповідальність за атаку взяло терористичне угруповання «Аль-Шабаб». Відсьогодні субсидії виплачуватимуть грішми. Пенсіонери зможуть одержувати їх через відділення «Укрпошти» разом із пенсією або на свій банківський рахунок. Решті громадян треба зареєструватися на сайті Ощадбанку або зателефонувати в контакт-центр. Потім відкрити поточний рахунок, якщо його ще немає, і отримувати гроші з 12-го числа кожного місяця. За березень субсидії нарахують для 4 мільйонів домогосподарств. Середній розмір допомоги становитиме 1500 гривень. Всього для забезпечення виплати субсидій готівкою в березні місяці буде направлено 5 663 211 195 гривень і 29 копійок. Громадяни мають самостійно контролювати своє споживання житлово-комунальних послуг і своєчасну сплату в повному обсязі, а не розмір обов'язкового платежу, як було раніше. Тобто вони отримують повний рахунок, і за цей повний рахунок вони повинні будуть заплатити коштами субсидій і своїми власними, які раніше були обов'язковою платою. Президент вніс до парламенту свій проект закону про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення чиновників. Глава держави зазначив, документ має статус невідкладного та розроблений з урахуванням усіх зауважень Конституційного суду. Нагадаю, у вівторок увечері Конституційний суд ухвалив рішення скасувати статтю Кримінального кодексу, яка передбачала відповідальність за незаконне збагачення посадовців. Сьогодні ми повинні зробити все від нас залежне для того, щоб перекрити будь-які можливості для незаконного збагачення, забезпечити розслідування всіх кримінальних справ і невідворотність покарання за незаконне збагачення. Хочу наголосити, що я сьогодні ранком підписав і зараз я даю доручення зареєструвати президентський законопроект. На Львівщині ошукали десяток власників автівок з єврономерами. Вони заплатили чималі гроші, щоб розмитнити машини, але послугу не отримали. Митний брокер, до якого звернулися люди, виявився пройдисвітом. Христина Гашенко продовжить. У коридорі логістичного комплексу «Захід Ресурс» суцільна тиснява. Власники машин з іноземною реєстрацією зібралися біля офісу, де працюють брокери. Кажуть, саме сюди приносили свої документи та гроші, щоб розмитнити автівки. Так зробив і Богдан Гунда. Чоловік віддав посереднику все необхідне для оформлення 20 автівок. Приїхав, дав йому суму за свою особисту машину, розмитнив без проблем. Тоді звернулись до мене знайомі. От і розмитнив, в кого розмитнював, так чи інакше. Кажу, то от є людина туди-сюди. І так почали працювати. В тому офісі працювало кілька автоброкерів, тож сумнівів у порядності не було, кажуть люди. Людина, яка працювала в цьому кабінеті, 15-му, проводила нас. Була Андрій Іванович, який брав у нас всіх документи оригінальні, також і кошти на розтаможку машин. Нас близько 150 людей, які заплатили йому гроші і свої оригінальні документи віддали, і він пропав. Нині в офісі немає ані Андрія Буди, ані документів, ані грошей. Телефон брокера теж не відповідає. Вже не один день. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте. Все. Тут цілий час таке.
вже від понеділка. Чи працював Андрій Буда брокером офіційно, директор логістичного центру Володимир Гук відповісти не може. Каже, офіс здавали в суборенду. Коли була склалася ситуація з тими бляхами, ця фірма вона надала суборенду брокерам, декільком брокерам, які тут сиділи, займали їхню площу, для того, щоб допомогти людям розмитні автомобілі. Ті брокери, можливо, співпрацювали з тим Андрієм. Про митного брокера Андрія Буду не знають і у відділі оформлення транспортних засобів митного поста «Захід», співробітники якого теж орендують приміщення у цьому логістичному центрі. Наскільки мені відомо, він брав документи безпосередньо громадян, які хотіли оформити транспортні засоби, і вже пізніше сам шукав брокерів, яким надавав ті документи, які готували відповідно ті документи на митницю. У поліції відкрили одразу 5 кримінальних проваджень. Правоохоронці з'ясували, Андрій Буда прописаний у Новоярівську Львівської області. Втім, за місцем реєстрації його теж не знайшли. Наразі вирішують, чи оголошувати шахрая у розшук. Лариса Зубенко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Заборонити так звані притравочні мисливські станції вимагають зооактивісти. Це місця, де для муштри мисливських собак використовують диких та свійських тварин. Відповідний законопроект уже зареєстрований у Верховній Раді. Мисливці, своєю чергою, проти такої заборони. Стверджують, без тренованих псів полювання неможливе. Деталі у сюжеті Магди Кривов'яз. Із так званої притравочної станції у Павлограді ведмедицю Машу врятували ще 5 років тому. З перебитими лапами та відкритими ранами тоді вона потрапила у притулок. Вона була в дуже такому жахливому стані. Ми бачили рани на спині відносно, як видно, це сліди притравки собак. Зараз вона ще проходить реабілітацію. І це не єдина така історія в Україні. Ось це цуценяє нотовидного собаки знайшли влітку без харчів та води у задушливому сараї. Попав к нам з явними признаками підготовки к притравочним заняттям. Тобто він мав підточені зуби, також були сліди проволоки на шиї, також були вирвані когті. Так готують тварин, аби під час тренування вони не травмували собаку, кажуть зооактивісти. У них дуже часто виривають ікла, виривають кігті для того, щоб вони не травмували мисливських собак, які є досить дорогими. На них спускають мисливських собак, і які їх наздоганяють, роздирають. Після того тварину підліковують, і через певний час ця процедура повторюється знову. На таких станціях існує кілька методів дресирування мисливських собак. Один із них – так звана контактна притравка. Є певні зони контролю, так звані, де ставляться перепони для руху дикої тварини, аби був контакт. Часто знерухомлена тварина або тварина знаходиться дика в руках у мисливця, і на яку фактично натравлюється собака. Існує і безконтактний метод, коли тварину і собаку відділяє перепона. Заборонити такі станції зооактивісти намагаються вже давно, однак поки що далі зареєстрованих законопроєктів справа не рухається. Мисливці ж проти повної заборони, проте кажуть, на компроміс йти готові. І визнають, законодавче регулювання діяльності цих станцій недосконале. І навіть їх кількість нікому не відома. Мова може йти про те, яким чином повинні утримуватись дикі тварини. Це потрібно бути ліцензування. Правила притравки таким чином, щоб максимально зберегти і від травмування собаку, і від травмування тварину. Це можна. Такий компроміс можна знайти. Ми спільно працюємо в цьому напрямку. Я думаю, що ми, як фахівці, підготуємо законопроекти, які задовольнять і суспільну думку, і зоозахисників, і екологів. Але радикальних рішень щодо цього прикладу ми, звичайно, будемо старатися не допустити. Мисливці стверджують, наразі тварин на цих станціях не травмують. І все частіше такі бази переходять на безконтактні методи тренування. Однак наголошують активісти, після будь-якого нацькування психологічно реабілітувати тварину уже неможливо. Магда Кривяз, Христина Гашенко, Сергій Коваль, Юрій Голубінко. Новини, телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує героїня нашого наступного сюжету – Зіна Санадзе. Дівчина перебуває на дороговартісному лікуванні злоякісної пухлини в Ізраїлі. Потрібно 50 тисяч доларів, але таких коштів у рідних немає. Тож вони звертаються по допомогу до всіх небайдужих. Зіна Санадзе – з родини переселенців. У 2014-му вони виїхали з окупованого Луганська до Одеси. Влаштувалися як могли. Молода й красива дівчина працювала фотомоделлю із блискучими перспективами.
Усе змінилося за один день, коли їй встановили страшний діагноз – сінозальна карцинома, злоякісна пухлина в носових пазухах. Начали узнавати, где такого рода что-то делают. Вот нам сказали, что это делают в Германии и в Израиле. То есть в Украине аналогичных вообще не делают и не лечат. А далі почалася історія із серії «Світ не без добрих людей». Свого майна, яке б можна було продати, сім'я не мала. Все лишилося в Луганську. Тоді з допомоги небайдужих українців Санадзе зібрали кошти на обстеження і початок лікування. Ізраїльські лікарі діагноз підтвердили і пояснили. Вилікувати дівчину можна. Необоротні процеси ще не почалися. Спочатку ми проводимо хіміотерапію, щоб загальмувати ріст пухлини та знизити її активність. Потім шляхом опромінення знищуємо її. Це небезпечне захворювання, але ми сподіваємося, що нам вдасться допомогти Зінаїді, адже в нас чималий досвід у лікуванні таких видів раку. Зіна потрапила до ізраїльських лікарів вчасно. Пухлина не встигла розростися та пошкодити життєво важливі центри. І ще не дала метастази. Але час, як завжди в таких випадках, працює проти хворого. Дівчина проходить хіміотерапію. По її завершенню почнуться сеанси радіотерапії. Лікування важке, але 28-річна Зіна налаштована оптимістично. Інша справа, що всі ці процедури вкрай дорогі. За попередніми підрахунками, потрібно 50 тисяч доларів. Я вірю, що я виздоровлю, що тут мене вилічать. І спасибо всім, хто відкликнувся і допомагає, як може. Через 4 місяці я буду здоровий. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Допомогти Зінаїді може кожен з нас. Достатньо переказати будь-яку суму на рахунок її батьків. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». На Львівщині через пориви вітру напередодні без світла зосталися майже 20 сіл та містечок. Не оминула негода і Львів. Там буревій завалив 5 дерев. Одне з них понівечило припаркований автомобіль, інше пошкодило будинок. На щастя, ніхто із перехожих не постраждав. Сьогодні у Львові теж очікується сильний вітер. Синоптики закликають бути обережними пішоходів та водіїв. Раптова повінь затопила передмістя Єрусалима. Жертвами паводку мало не стали двоє автомобілістів. Рятувальники витягли чоловіків із затоплених машин. Потерпілі відбулися переляком і переохолодженням. Вода піднялася через рясні дощі в регіоні. Залило і Йорданію. Вулиці столиці країни перетворилися на річки. З огляду на складні погодні умови, місцева влада оголосила найвищий рівень небезпеки. Російський корабель протаранив автомобільний міст у Південній Кореї. Інцидент стався неподалік порту міста Пусан. Внаслідок удару на шляхопроводі утворилася величезна діра. Рух магістралю перекрили. Значних пошкоджень зазнав і суховантаж. Під час розслідування з'ясувалося, що капітан судна був п'яний. А перед цим зіткненням корабель ударив ще й круїзний лайнер. За порушення правил безпеки на морі, винуватцеві аварії загрожує трирічне ув'язнення або штраф понад 26 тисяч доларів. Україна очолила рейтинг серед європейських країн за смертністю через неправильне харчування. Дослідження провели на замовлення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Як таке сталося та яких фатальних помилок припускаються українці у своєму харчуванні, дізнавалася Ольга Клюєва. Це важко повірити, але разом з Україною у лідерах рейтингу смертності через неправильне харчування ще дві сільськогосподарські країни – Білорусь і Грузія. Утім, для дієтологів це не новина. В усіх трьох пострадянських державах сповідують хибну культуру харчування. Через кулінарні традиції вживають надлишок жирів та солі. А це, за дослідженнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, і є головні харчові помилки, якими людина вкорочує собі віку. І ця культура, яка дійшла до нас, там, да, вживання борщів, супів,
в жирної їжі, так, смаження, особливо на рослинні олії. Найстрашніше, коли людина споживає ці цибульони, так, виварені кості, там і м'ясо кожен день. Тобто це кожен день, це базовий раціон, це кожен день вплив на наш шлунок, на нашу кислотність. І все це призводить дійсно до гастритів банальних, потім до виразок, ерозії різноманітних. Друга причина, за якою країна очолила сумний рейтинг, це неякісні, а часом шкідливі продукти, які безконтрольно потрапляють на полиці супермаркетів, а тим більше менших магазинів. Часом у красивій упаковці може бути справжня отрута, і про наявність небезпечних речовин у продукті буде написано дрібним шрифтом або не позначено взагалі. Кожен другий продукт в нашій країні вже декілька років є або фальсифікованим, або небезпечним. І це є велика проблема, тому що коли ви навіть купуєте дорогі продукти, вважаючи, що ви будете харчуватись правильно, здорово, але, на жаль, ви досить часто можете потрапити на підробку або на товар, де вказано одне, а по факту ви купуєте зовсім інше. Тому фактично українці зараз позбавлені права правильно харчуватись. І навіть коли ви хочете, і у вас є можливість витратити гроші на це, далеко не факт, що ви зможете це зробити. І третя причина фатального харчування – низька платоспроможність громадян. І як наслідок, більшість українців просто не можуть собі дозволити якісні перевірені продукти. Ольга Клюєва, Василь Міновщиков, новини, телеканал «Інтер». Олімпійський вид спорту в маленькому місці. Школярі Новоград-Волинського, що на Житомирщині, об'єдналися у велику спільноту велосипедистів-екстремалів. Та от професійно розвиватися у дисципліні BMX-фристайлу вони не можуть. Чому? Анастасія Старовойт розкаже. Ми називаємося «Стрінгарайзерс». Новини про цих хлопців Ілля дізнається з соцмереж. 4 роки тому саме він взявся розвивати у своєму місті вуличний стиль виконання трюків на велосипеді. З міста він поїхав, але його молодші товариші спорт не закинули. З кожним разом, коли приїжджаєш, вони більшого ставлять трюків, більше розвиваються, беруть більші висоти. Приклад земляка тепер наслідують десятки школярів. Усі разом вони BMX-райдери, які ганяють на великах, роликах та скейтбордах і виточують карколомні трюки. Це BMX, це типа такі якби дитячі велики, вони там прочні, ну спеціально для трюків. І займаюся я вже 2,5 роки. Я дивився, як хлопці катаються, мені подобалось. Я купив собі велика і катаюсь вже. Свої трюки райдери виконують безпосередньо на вулиці, використовуючи елементи місцевої архітектури. Та не усім містянам до вподоби такі тренування в центрі міста. Ми каталися і тут на нашій площі, і каталися на міській раді, і нас завжди охорона виганяла звідти, і нам нема де кататись. Підходящих майданчиків у місті немає, тож райдери вирішили просити владу їх облаштувати. У нас був проєкт участі, там було 33 проєкти, і 5 з них, які наберуть саме більше голосів, їх мали створити в реальності. Но нам не вистачило 7 голосів, ми не розстроїлись і подали петицію. До кінця збору підписів ще 6 днів, а петиція набрала вже більше голосів, ніж потрібно. За своїх земляків і розвиток спорту Ілля радіє. Петиція – це такий невеличкий крок до реалізації, бо якщо така кількість людей вже проголосувала, вони за, вони нас підтримують. І влада на це зверне кращу увагу. 2 роки тому Міжнародний олімпійський комітет додав дисципліну BMX Park Freestyle у програму ігор на 2020 рік. Тож наступного року у Токіо вуличний спорт вийде на світовий рівень. Можливо, саме хтось із цих юних райдерів представлятиме Україну на майбутніх олімпіадах. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін та Дмитро Курченко. Новини, телеканал «Інтер». У Ріо-де-Жанейро сьогодні розпочнеться знаменитий карнавал. На вулицях міста, якими пройдуть яскраві процесії, закінчуються останні приготування. Самі учасники на фінальних репетиціях. Традиційно головними дійовими особами на святі стануть найавторитетніші школи самби з усієї Бразилії. Попри те, що вже третій рік поспіль організатори стикаються зі значним скороченням державного фінансування, глядачам обіцяють, як завжди, незабутні враження. Подивитися феєричні танцювальні шоу в Ріо можна до 9 березня. Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску. Я зичу вам гарного дня і незабутніх вихідних. До зустрічі!